Кур, жінку, а там ви пам'ятаєте, що є і симпатична, і парасимпатична, так? Пам'ятаєте? Ось. Від симпатична, починаючи від 11-го грудного по 2-й, 4-й поперковий сегмент, сегмент до вузлової нервової волокна направляється до підчеревного вузла. І цей підчеревний вузол знаходиться на брижі широкої маткової зв'язки, на брижі прямої кишки або на широкій матковій зв'язці. Крім того, це симпатична розтина. І парасимпатична – це 2-3 тазові нерви, які йдуть сюди в цей вузол. І вже за вузлові нервові волокна, які відходять від підчеревного сплетіння, інервують всі органи, розміщені в тазовій порожнині. Це є пряма кишка, каудальна частина прямої кишки, інервують матку повністю, інервують додаткові статеві залози у самців. І через те, щоб ви не казали, що блукаючий нерв, нерв відходить від голови і пішов до тазу, а там заблудився. Немає його там. Там є підчеревне сплетіння. Це підчеревне сплетіння включає в себе і симпатичну, і парасимпатичну нервову систему. Вже за вузлові нервові волокна, які відходять, вони інервують органи, розміщені в тазовій порожнині. Це є і пряма кишка, і додаткові статеві залози у самців. Це є матка у самок. Ось таким чином це є нервова система. Те, що мої студенти за 5 занять проходили, я їм все розжовував, все по полочках розкладав, те я вам розказав за годину, мабуть, менше, хвилин 40. Більше. Так що, ось таким чином. Кровопостачання матки, звідки відходить маткова артерія? Від пупкової артерії. Ось іде пупкова артерія, від пупкової артерії відходить маткова артерія. Далі є ще краніальна і каудальна маткові артерії. Краніальна відходить від яєчникової, каудальна відходить від каудальної міхурної артерії. Ось, що інервує матку, що інервує органи тазової порожнини? Нерви, завузлові нервові волокна, які відходять від підчеревного сплетіння. Щоб ви не казали, що там інервує цей блукаючий нерв. Ось, тому що блукаючий нерв входить у склад сонячного сплетіння, те, що я вам сказав, він інервує кишечник, інервує органи розміщення безпосередньо позаду діафрами. Що, і крім того, я вам ще, бачите, не сказав, від блукаючого нерва, ось ви бачите, така манюсінька, тонюсінька гілка, ще, слава Богу, не відірвали, бо ніхто в руки не бере. Ось, це є нервус депресор кардіо, уповільнювач роботи серця. Бачите, тут йде від симпатичної нервової системи, йде прискорювач, нервус акселератор, а тут йде нервус депресор. Нервус депресор кардіо. Ось таким чином. Ось то, щоб ви сказали. Сказали, що інервує легені. Інервує легені і блукаючий нерв, і симпатична нервова система. Система, яка відповідно, симпатична нервова система від зірчастого вузла, ганглион стилятум. Щоб ви знали, що таке зірчастий вузол, де він знаходиться, бо іноді питає Станіслав Костянович, зірчастий вузол, ганглион стилятум. Ось таким чином. Да. А підковоподібний? Підковоподібний, ось півмісяцевий вузол, ганглион семілінаріс, ось він утворений правим і лівим черевними вузлами і краніальним брижовим вузлом, які розміщені ось такою підковою. І вони огортають собою ось таким чином черевну артерію, артерія ціляка і краніальну брижову артерію. Ось. Вони розміщені. І туди входить, це вони утворені симпатичною нервовою системою, так, це півмісяцевий вузол, а крім того, сюди входить блукаючий нерв, нервус вагус. І вже завузлові нервові волокна розгалужуються у внутрішніх органах черевної порожнини. У тазову порожнину не йдуть. Це і є сонячне сплетіння. Це є сонячне сплетіння, тому що воно утворено і симпатичною, і парасимпатичною нервовою системою. Ось воно, це є сонячне сплетіння. Запам'ятайте, що від дорсального стравохідного стовбура блукаючого нерва відходять дорсальні гілки. Відходять гілки, які йдуть у сонячне сплетіння. Ось таким чином. А де підчеревне сплетіння? Підчеревне сплетіння, я вам його не покажу, воно знаходиться на брижі прямої кишки або на широкій матковій зв'язці у самок. Ви так дала на лекції, що матка вже від середня маткова артерія, яка відходить від пупкової, краніальна маткова артерія і каудальна маткова артерія. Правильно, я вам теж так казав. А ви казали, що від яєчника вроді відходить? Ні.
Правильно, краніальна маткова артерія віддає, відходить від гілкою від яєчникової артерії. Від яєчникової. У вас в книжці немає, у вас тільки маткова артерія. Ось в яєчникова артерія віддає у ріг матки краніальну маткову артерію, пупкова артерія віддає середню маткову артерію, вона найкраще розвинута, і каудальна міхурна артерія віддає каудальну маткову артерію, яка йде, до матки. І пупкова та плаценту ще плодів. Пупкова артерія вона функціонує лише у плодів. У плодів, тому що вона з'єднує плаценту із матір'ю. Плаценту плода із матір'ю. Да, чи плаценту із плодом з'єднує. Ось після народження вона запустіває і функціонуючою її залишається лише невеличка проксимальна частинка. І ця невеличка проксимальна частинка віддає краніальну міхурну артерію, віддає маткову артерію, далі віддає артерію сім'япроводів і артерію сечоводів. Сечоводів віддає. Ось таким чином. У нас просто ще... У нас вчора, ми ж вам показували вже, у нас пупкова, ви показали конкретно, що це пупкова, і запустівіла ще одна є. Значить, хлопці, щоб ви знову не путали, оце є внутрішня клубова артерія, артерія іліака інтерна. Інтерна внутрішня клубова артерія найпершою артерією віддає пупкову артерію. Да. Mm-hmm. Найперша. А оця друга, як нам її назвати? Ми не знаємо. Яка? Це внутрішня клубова артерія. Ні, у нас ще є одна друга така, вона теж запустіліла. Ну, це ж парна артерія. Ось, дивіться, одна тут, а друга тут. Тут теж дві є. Дві є. Внутрішня клубова артерія, так як і зовнішня клубова артерія, парна. Зовнішня клубова йде на кінцівку, ліва на ліву кінцівку, права на праву кінцівку, а внутрішня клубова артерія йде, відповідно, права йде по правій поверхні тазової стінки, а ліва йде по лівій поверхні тазової стінки. І вони так само віддають артерію. Артерію. І на тій пупкова йде. Вона парна артерія. Вона через те ми вам даємо одну артерію. Одну артерію, а це друга артерія. Ось йде пупкова артерія. Бачите, дивіться, я тягну. Вона одна пупкова, це друга пупкова. Оце внутрішня клубова, це одна артерія, це друга артерія, а це пішла серединна крижова артерія. Тому що червна аорта віддає праву і ліву зовнішні клубові артерії, віддає праву і ліву внутрішні клубові артерії і сама продовжується як серединна крижова артерія. Ось вона йде. Угу. Видно? Все. Да. Розібралися? Да. Ну все, слава Богу. Дякую.